відкинути всілякі сумніви, не розгубитися і добре заспівати – все це завдання максимум для Діми. Уявіть, ви це от ви сидите, а от 2 метри від вас Ніно Катамадзе і її друзі. Треба співати, як останній раз. Я весь час співав. Скільки себе пам'ятаю. Останнім часом я от почав знімати кавери. Я не просив батьків на це гроші. Я з другом домовився про роботу і пішов, зробив пару гривень і зняв відео. Я збирав шампіньйони. Ти вже за крок до 12-ки, і ти розумієш, один крок до твоєї мрії. Ти мусиш це зробити, ти мусиш вирвати і пройти далі. Привіт! Це вам. Гарнюсінький який, дякую. Приємно. Так треба зробити якось. Ту-дум. Тільки тут у мене мікрофон, бач. Дімка. Хочу, щоб класно заспівати і показати, який я насправді є, показати свою душу і щоб все було кльово. Файні хлопці. Смотри, давай, видохну. Ще раз добрый день. Добрый день. Привет. Как настроение? Добро. Расслабься и спой нам чего-нибудь.